Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про те, як рідні військовослужбовці збирають підписи під петицію для впевненості діючих і майбутніх захисників. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії авторка петиції, членкиня спільноти рідних військовослужбовців Лілія Цьома та членкиня спільноти рідних військовослужбовців Юлія Хмарук. Вітаю вас. Добрий день. Вітаємо. Пані Лілія, от розкажіть, будь ласка, про ваше об'єднання от рідних військовослужбовців, про себе, свої історії. Вітаю ще раз шановних ваших підписників, глядачів, публіку, так. Глядачів. Так. Ми об'єднання рідних військовослужбовців, які вимушено об'єдналися з вимогою до влади встановити терміни служби і надати право нашим захисникам повернутися додому в цивільне життя. Тому що наразі законодавчої підстави для цього в нас немає і в них немає. Ніхто по закону не розраховував, що війна такого ступеня може продовжувати настільки довгий термін. Тому, звично, закони писалися у мирний час, і зараз їх треба змінювати, і ми саме цього вимагаємо у влади. Ми просимо не всіх одночасно відпустити, а щоб це був якийсь термін. І після виконання цього терміну людина мала змогу написати рапорт за власним бажанням. Тобто, якщо людина продовжить, добре, окей, ми кажемо дякуємо і продовжує. Але якщо людина вже не може, то вона має право мати таку змогу повернутися у цивільне життя. От ваше об'єднання «Рідні військовослужбовців», скільки це людей нараховується, де вони, по всій країні, чи це регіонально? От розкажіть про це. У нас спільнота всеукраїнська. Наразі це у нас 23 міста України. По чисельності людей це більше 4 тисяч, тому що у нас немає організаторів, у нас немає такої підтримки, щоб ми там якось могли це розвивати більше. Ну, тобто це просто рідні об'єднуються, десь хтось нас побачив на пікети, бо ми виходимо по містам. І так потрошку ми доєднуємось, розвиваємось. Взагалі ми хотіли би, щоб уже ми змогли добитися того, чого ми просимо, і ми просто будемо спілкуватися між собою, бо ми зараз наразі велика просто об'єднана родина. Так, дійсно. Пані Юлія, от Ганна Маляр в минулому замміністра оборони України на всю Україну заявила, що демобілізація неможлива, і ті, хто пішов 24 лютого 2022 року, повинні були читати Конституцію. Яка ваша думка з цього приводу? Ну, якщо стосується саме моєї думки, да, я була дуже обурена, коли я прочитала це в новинах, і ну, я бачу, як рідні військових, ну, я на багатьох підписана, на багатьох військових, блогерів, які воюють, так, на письменників, реакція дуже обурлива. Чому? Тому що пані Маляр у нас є представником влади, влада таким чином дає сигнал суспільству, що така поведінка є нормою для спілкування з рідними військових і принижує тих людей, добровольців, які пішли самостійно, стали на захист нашої держави. Тобто вона як пропонує? Вона пропонувала читати Конституцію, стоячи в чергах, так, коли почалася масштабка, кілометрові черги були в військкомат. І ну, я розумію, що, можливо, вона якось хотіла, може, щось по-інакшому сказати, але те, як воно прозвучало в ефірі, да, як вона, принизила дружину діючого військовослужбовця, при тому немає даних, де знаходиться її чоловік, де знаходиться її син. Тобто вона якісь норми в Конституції нібито прочитала, але до 65 статті, яка вказує, що кожен громадянин повинен стати на захист кордонів України, вона чомусь не дочитала. Чому? Я не можу цього сказати. Але така манера спілкування з військовослужбовцями, з їхніми рідними, це неприпустимо. Цього не можна допускати, тому що люди, які не воюють, у кого немає на війні, на фронті рідних, знайомих, вони сприймають це за норму і переймають, і потім починається в соціальних мережах
відписувати, гнобить дітей військовослужбовців, які виходять в школу, так, і у однієї дитини в класі батько на війні, і це починається просто булінг. Поки це буде показувати влада, що це норма, це не припиниться. І це неправильно, я категорично проти цього. Повинна бути інформаційна політика, спрямована на повагу, повернення поваги. Тому що тієї поваги, яка була на початку масштабки до військових, її зараз просто немає. Це можна побачити, в Дніпрі я не знаю, от в моєму місті, наприклад, це можна спостерігати елементарно в супермаркетах, коли ти стоїш в черзі, так, і військовослужбовець, який стає в чергу за тобою з кошиком, неважливо, що там в тому кошику, черга не поступиться. Поки я, наприклад, я бачу цю ситуацію, я можу підійти і людям сказати, що шановні, давайте якось повагу проявляти. Немає цього. Якщо на початку масштабки це було десь до осені, поки Херсонщина там от почалася, потім почали розказувати про контрнаступ, про каву в Криму і так далі. До осені 22-го року. Тільки військовий кудись заходив в магазин, до нього, я просто це знаю, бо мої рідні на війні, так, спочатку вони добровольці, це було видно. Знижки, якісь техніку, якісь планшети, так, те, що потрібно було війську, максимальні знижки робили, все, будь ласка, хлопці, там, дякуємо, віримо, це було на словах, і це було видно, що люди вдячні. Зараз, враховуючи, що інформаційної політики задля поваги військовим її просто немає в ефірі, ні в соціальних мережах, ніде, почалося, ви там воюєте, воюйте. Приходить щось купувати в бригаду, так, або там комусь якусь техніку, ні, тільки особиста присутність. Як людина на передовій, він не може, Це приклад, да? Далі приклад той же самий, та ж сама черга. Люди бачать приклад, який подає влада. Якщо влада буде зневажати військових і в ефірах про це показувати, казати, люди в тилу, які знаходяться, да, живуть своїм життям, вони це сприймають за норму поведінки і просто переносять це на своє. Ми таким чином до, як то кажуть, до перемоги не прийдемо. Тому я бачила, що пані Маляр написала пост вибачення і бачила коментарі, які потім через 10-15 хвилин вони просто зникають. Чому? Тому що вони незручні, тому що пишуть жінки, матері військових, які обурливі такою поведінкою. Тому я вважаю, що влада повинна не просто відновити інформаційну політику щодо поваги до військових, вони повинні це почати робити, тому що її спочатку масштабки просто немає в інформаційному просторі. Це моя така думка. Дякую, почули вас. Пані Лілію, от саме ви є авторкою, ініціаторкою петиції. Як прийшли до цього рішення, з чого почали, як це зробили? Я є авторкою, виникла у мене таке бажання, бо у нас вже була не одна петиція. На жаль, були у нас відповіді, що демобілізація неможлива, тому що ми писали саме за демобілізацію. Так, як на прикладі було в АТО, коли у мене чоловік був в АТО, також мобілізований, тобто повномасштабка нас застала вже другий раз. Він не є військовим, він не вчився, він не є кадровим військовим. Але під час АТО він став на захист батьківщини. І тепер 24 лютого він стояв в той черзі, він не відкривав Конституцію, він не читав, він просто знав, коли у всіх була паніка, коли у всіх була невизначеність, він просто знав, що він повинен прийти до військкомату. Він знав, що він не може доїхати нікуди, але до військкомату він міг дійти і хоча б допомогти щось зробити, захистити місто для того, аби у всіх інших був час підготуватися і щось прийняти, допомогти хлопцям, які пішли самого першого дня. І коли, пробачте,
Я повернуся до пані Маляр, коли вона таке заявляє на всю країну, я хочу сказати тільки одне. Якщо б не ці добровольці, які пішли 24 лютого і далі у ці перші місяці, то, мабуть, би ми вже з вами тут би не розмовляли, і пані Маляр би не давала би інтерв'ю. І взагалі ще питання, чи була би наша країна такою, як вона є зараз. Тому, як... Що у змісті вашої петиції, от основний меседж, будь ласка? Я зараз до цього скажу, що ми вважаємо, що повага до військового, в першу чергу, це визначеність. Це спосіб таким чином віддячити нашим військовим. Тому головна вимога петиції, це петиція розміщена вже, вона опублікована на сайті президента. Її номер 224136. Я прошу всіх поставити свій підпис, тому що ваш підпис – це ваше дякую нашим захисникам. Терміни служби потрібні, і ще раз наголошую, всім, і діючим військовим, і тим, хто буде все одно вимушено мобілізований, тому що у нас мобілізація тривала, і триває, і буде тривати. Петиція ця розроблена командою нашої спільноти. Я не є одна, хто займався цим питанням. Вимоги там розраховані таким чином, що 36 місяців – це термін для всіх, тому що вже зараз менше воно не може бути. І для того, аби не було поняття, що служба у тилу і служба на передньому краю фронту – це не є знак дорівнює. Тому ми пропонуємо ввести коефіцієнти. Ці коефіцієнти легко рахувати, в них є у всіх облік БР-ок. І ми пропонуємо встановити такі коефіцієнти. Лінія зіткнення – це самий надважкий шлях. Тому ми пропонуємо перераховувати оці 36 місяців, як термін, на лінії зіткнення один день до трьох. Тобто, фактично, людина 12 місяців і набуває право на звільнення. Якщо це зона виконання бойових завдань, то коефіцієнт 1 до 2, тобто фактично людина 18 місяців і набуває право на звільнення. І тил 1 до 1. Ну, тобто фактично людина в тилу може виконувати службу 3 роки, ну 36 місяців, так. Також ми врахували лікарняні. Якщо це лікарняні по захисту батьківщини, то також ми пропонуємо один день до трьох нараховувати. А якщо це пов'язаний з військовою службою лікарняний, то один до двох. Всі інші випадки один за один. Таким чином, ми забезпечимо поетапне вивільнення, бо навіть якщо людина одна і друга прийшла в один день до частини, це не значить, що в них буде однакова кількість місяців по БР-кам. Ось, це по-перше. По-друге, людина написала рапорт, якщо вона бажає, і це все прогнозовано. Місяць є на заміну, на поетапне оце вивільнення людей, і тоді це буде мотивація і тилових структур іти все ж таки на передній край для виконання завдань, для того, аби швидше прискорити цей термін. Це мотивація, це постійна буде ротація тиловиків наперед. Для того, аби, знову ж таки кажу, щоб це пришвидшити. І це буде мотивацією для нових мобілізованих або для нових рекрутинг. По рекрутингу це буде розвивати рекрутинг, тому що коли людина чітко розуміє, як воно все нараховується, тобто чітко розуміє правила, згідно яких буде відбуватися її служба, вона вмотивована йти і не буде шукати шляхи для якогось іншого вирішення. Розуміння.
Так, так. І, звісно, якщо будуть терміни служби, то почнуться зміни саме у відношенні до військового з боку як командування, так і суспільства. Командування зрозуміє, що життя людини військового на першому місці, буде конкуренція серед командування за достойних, скажімо так, досвідчених воїнів. І вони між собою будуть конкурувати. І, а конкуренція у нас робить що? Вона в нас робить мотивацію, пропозицію. Так? Тому вони будуть пропонувати якісь інші умови, більше забезпечення, більшу там логістику якусь. Ну, тобто це будуть позитивні зміни. І ми вважаємо, вся наша спільнота вважає, що це був би реальний механізм вирішити оцю складну ситуацію, яка склалася наразі. На сьогодні ви вже бачите кількість підписів, чи активно і вони збираються? Вона геть нещодавно була опублікована. Наразі це вже більше 5 тисяч на вчорашній вечір. Сьогодні зранку, пробачайте, їхали сюди в студію, не дивилася. Ось, але треба ще. Не, треба зібрати 25 тисяч підписів. І я дуже прошу кожного, хто зараз читає або дивиться, будь ласка, перейдіть, поставте свій підпис на петицію. Це дуже важливо як для суспільства в цілому, так і для кожного захисника, завдяки котрим ви кожного дня можете жити відносно спокійно. Ми знаємо про такий голосливий закон про мобілізацію настрої військових. От, пані Юлія, чи володієте ви інформацією, які настрої військових, коли вони дізналися, що все ж таки питання термінів служби і право звільнитися в новому законопроєкті так раптово виключили? Ну, про настрої можу сказати і з боку своїх рідних, так, або друзів, які на передовій знаходяться вже третій рік. Звісно, що всі чекали визначених термінів служби, чекали, що буде хоча б якийсь коефіцієнт. Чому? Тому що ми спільнота підняла це питання минулої осені, коли ми створилися, і якось воно серед військових почало поширюватися інформація ця, що, можливо, в законопроєкті будуть, крім термінів служби, ще введено коефіцієнт. Тобто людина, яка знаходилась на передовій 2 роки вже повних, людина сподівалася, що буде цей термін, і він уже до літа буде вдома, хоча б так. Коли виключили цю норму, ну, настрої, звісно, як то кажуть, не покращилися. Чому? Тому що це, знову ж таки, про повагу до військових. Військові зрозуміли, що владі не цікаво, не те, що їх сюди додому повертати. Владі не цікаво їх відпочинок, владі не цікаво те, щоб військові мали якісь права. Знову ж таки, повертаємося про права військових. Так? У нас всі так чудово розповідають про права тилових чоловіків, так? Що у когось є право не йти, не служити, не захищати свою країну, своїх рідних. Дуже часто про це пишуть в коментарях. Ну, вибачте, у тилових чоловіків права є, а у військових прав, виходить, немає. І скажу окремо про настрої військових, ну, можна сказати, блогери, да, там же на війні у нас не лише цивільні чоловіки, які працювали там виконробами, водіями, шахтарами і ще кимось. Там є письменники, на яких я була підписана ще до масштабки, там є блогери, теж на яких я була підписана і залишилась підписана. Є представники різних партій, ну, окрім провладної, вибачте, ну, шукала, немає ніде інформації, хто від провладної партії наразі на фронті. Якщо від «Свободи», від ЄС, від «Батьківщини» люди є, і, ну, є прізвища людей, на цих є людей підписана, і спостерігаю за їхніми настроями, ну, тому що вони, окрім того, що вони воюють, вони іще якби в політиці, так, вони можуть по своєму там написати свої відчуття. Це і Петров, да, Кіпіані, історик на війні, Запека, письменник, дуже відомий, він зараз після поранення знаходиться. Після того, як убрали цю правку про терміни служби,
майже кожен пост пишуть, немає поваги до військових. Буквально сьогодні зранку їхала, читаю пост Казаріна, який теж письменник, і він на передовій знаходиться. Він дуже розлого написав, дуже красиво, і в коментарях знову купа людей, яка пропонує, давайте здаватися, бо ми не витягуємо. Пост про що? Про те, що я кажу, що влада зневажає військових. Влада цим законопроєктом, який ще президент не підписав, до речі, вона не посилить мобілізацію, а добровольці і тих, хто мобілізований вже зараз, вони закінчуються фізично, морально, люди виснажені, треба поповнювати людський ресурс, в першу чергу. Тому люди тилові повинні задуматися, якщо ваш чоловік зараз вдома, це сьогодні він вдома, завтра прийде потреба йому йти на війну, і якщо він буде захищати свою країну і свою родину, у нього повинна бути розуміння, на який термін він туди йде і на яких умовах. Я розумію, що це президент може своїм указом легко написати, що от, будь ласка, демобілізація. Ну, ми зараз трошки про інше. Да? Якщо у нас не буде посилена мобілізація, якщо не буде заміни військовим, то, вибачте, люди на фронті закінчуються, і тоді будуть тилові воювати в армії. Всі будуть воювати, тільки вже не в українській армії, а в армії ворога. Тому що ворог не буде питати ні про права, ні чому ти не підготовлений, ні за кого ти голосував, ні, як в коментарях часто пишуть. Да, там. Тобто ми повинні зрозуміти, що терміни служби – це про повагу і про справедливість по відношенню до військових, в першу чергу. Дякую. Нагадуємо, петиція номер 224136 на сайті президента чекає ваших підписів. Ми сьогодні говорили про те, як рідні військовослужбовці збирають підписи під петицію для впевненості діючих і майбутніх захисників. В гостях нашої студії були авторка петиції, членкиня спільноти рідних військовослужбовців Лілія Цьома та членкиня спільноти рідних військовослужбовців Юлія Хмарук. Дякую, що завітали. Дякую, що запросили. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.